створення офшорної піраміди відповідає ринковій практиці в Україні для компаній, які підлягають продажу стратегічним інвесторам. Про це заявили юридичні радники президента Петра Порошенка. Про виведення активів Рошен до офшорних компаній, щоб не платити в Україні податків з продажу, стало відомо з матеріалів, оприлюднених міжнародним консорціумом журналістських розслідувань. Загалом у так званих панамських паперах фігурують 20 українців. Прокуратура Панами почала розслідування діяльності офшорних компаній, зареєстрованих юридичною фірмою Mossack Fonseca. Йдеться про офшори, які належать 12 світовим лідерам. Повідомляється, зокрема, що люди з оточення президента Росії Володимира Путіна вивели з країни близько 2 мільярдів доларів. Засновник панамської компанії Mossack Fonseca назвав публікацію документів злочином. Перша група мігрантів з Греції вирушила до Туреччини, згідно з домовленістю, досягнутою між Анкарою і Брюсселем у березні. Грецький острів Лесбос залишили понад 130 шукачів притулку. Більшість з них, за даними прикордонного агентства ЄС «Фронтекс», походять з Бангладеш та Пакистану. Паралельно має розпочатися розподіл перших сирійських мігрантів з Туреччини у країнах Євросоюзу. Тих, хто пробув серед перших, ймовірно розмістять у Німеччині, Франції та Нідерландах. Вулкан Попокатепетль вивергається у Мексиці. Стовп з каміння і попелу піднявся на понад 2 кілометри. Влада попереджає, що попіл може вкрити навколишні населені пункти. Вулкан Попокатепетль перебуває на відстані 80 кілометрів від Мехіко і є одним із найактивніших в Україні.